130 мільярдів гривень. Саме таку суму втрачає бюджет щороку через нереалізовані реформи ДФС та митниці. Такі дані навели в Інституті соціально-економічної трансформації. Експерти кажуть, таких збитків могло і не бути, якби влада швидко реформувала податкову систему. У приклад поставили Словаччину. Вони підготували, виконавча влада підготувала 209, хто був на цій зустрічі, пам'ятає ці цифри, 209 законопроєктів для реформування Словаччини. Принесли Верховну, парламент Словаччини. І скільки ви думаєте, одразу парламент Словаччини затвердив? 208. Так можна робити реформи? Проте в уряді виправдовуються. Затягували процес, бо 2 роки витратили на різні дослідження та розробку плану реформування податківців. Як внаслідок, Мінфін допоможе ДФС ввести декілька рішучих змін, що спростять оподаткування. Можемо ли ми заставити зробити електронний аудит? Ні, не можемо. Но мы можем внести все изменения в законодательство, которые мешают сегодня ДФС внедрить электронный аудит. Мы можем помочь выявить те проблемы в законодательстве, которые мешают реализовать эти нормы в электронном кабинете. Чи приймуть ці законодавчі зміни, сумніваються і в парламенті. Ніяких ініціатив уряду не бачать. Мовляв, навіть в новій бюджетній резолюції ні слова не сказано про зміни в податковій системі. Бюджетна резолюція, ви знаєте, була подана цього тижня в парламент на 3 наступні роки. І там в розділі «Податкова політика» міститься кілька пунктів, але жодного слова, на жаль, немає про реформу ДФС чи взагалі будь-якої згадки, наприклад, про митницю. Тому мені тут подобається слухати роздуми про стратегії, концепції і реформи, але в документах, які уряд подає в парламент, в сфері податкової політики, на жаль, ми не бачимо конкретних пропозицій. Єдина надія на Європейський Союз. Там запевнили, нададуть допомогу. Нині вже розроблений план експертної допомоги та в покращенні автоматизації процесів ДФС та митниці.